В этом мире бушующем есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Олена Піхота прийшла на відкриття меморіальної дошки. З Миколою Кравченком жінка була знайома давно. Говорить, містяни повинні знати та пам'ятати тих людей, які зробили значний внесок в розвиток міста. Для мене сьогодні це не тільки день пам'яті. Для мене сьогодні це не тільки день пам'яті, а й день, коли в нашому місті нехай зрідка, але тріумфувала справедливість. Пам'ять є, пам'ять живе в серцях людей. Кравченко не просто був директором, він жив театром. Актор театру Сергій Лозовенко близько 40 років товаришував з Миколою Кравченком. Згадує часи, коли попрацювали разом. Він отримав театр в ужасному моральному і матеріальному стані. Звалив цей театр на себе і поволік. Я пам'ятаю, на зборах він сказав, що я спробую за 3 роки щось зробити з театром, і якщо не вийде, я піду. І ось ці 3 роки продовжились 5 раз. 15 років він був художнім керівником. Він був більше творчим, ніж керівником. Але він цьому навчався. Він вчився цьому постійно. У нього були помилки, він отримував шишки, в тому числі і від мене. Але він намагався. Він хотів зробити справу, і він її зробив. Роман Кравченко, син Миколи Кравченка, говорить, батько володів кількома необхідними якостями. Вмів бути організатором, господарем та творчою людиною. Батько був бойовою людиною, сильний і фізично, морально. Він завжди вважав, що шлях у розвитку людини – це гуманізм, мистецтво, культура і це світ. Я думаю, що сьогоднішня подія – ця меморіальна дошка – увічнює його прагнення і великі зусилля, які він поклав на те, щоб зробити світ кращим. Автор меморіальної дошки – заслужений діяч мистецтв, член Спілки художників України Іван Булавицький. Над створенням працював півроку. Я зібрав матеріали природно, портретні фотографії різних часів і різних ракурсів. Але замовники попросили ось саме в такому віці, у зрілому віці. Я думав, трохи молодший. На початку був один варіант, але прийшов разом з ними ось до цього портрету. Матеріал – штучний метал під штучну бронзу. У зв'язку з тим, що мисливці не перевелися за металом, скульптори перейшли на такий матеріал, який їм не цікавий, і сподіваємося, що це буде зберігатися вічно. Полірована гранітна плита. Головним завданням у проєкті було зберегти єдиний лад з тією архітектурою, яку ви перед собою бачите. Меморіальну дошку розмістили з боку вулиці Лягіна в одному із закладених віконних прорізів. Ця вулиця прохідна. Ця вулиця прохідна. Тут більше ходить людей. До міськради, до набережної. І ми прийняли рішення, що краще тут. Навіть увечері тут більше гуляють. Також в проєкті ми враховували підсвічування цієї меморіальної дошки для того, щоб вечірні вона підсвічувалася і люди, які будуть гуляти, щоб вони завжди дивилися і згадували Кравченка Миколу Антоновича. Дошка створювалася за рахунок благодійних внесків депутатів з урахуванням побажань рідних Миколи Кравченка. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.